буде спів номер 144. Радости с того, что уже пол адвента за нами, что это уже подготовка, так что свят уже видно близко, але сама радость из того, что Бог объявляет свою моц, что Он действует в нашем житии, что Он нам допомагає. И тому хочем вдячність Пану за это сласти, почнемо говорити, нашу подяку за те добро и ласку, которую из нас не надо. Это як Бог удельнее, что в святых границах стане правде перед Богом и перепросим Его за все наши грехи и провины.
Споминаюся. Богу Всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Всемогутный, отпустивший нам грехи, доведи нас до життя вечного. Аминь. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся. Podczas этой świętej mszy молюся Боже благословення всіх материнних ласкав для сім'ї Кон. Боже, Ти бачиш, з якою вірою народ Твій чекає свята народження Пана. Допоможи нам подрихтовать наше серце, как мы с радостью и с хвалеванием святковали таємницю нашего збавлення. Раз Пана наша Єзуса Христа Твоего Сина, який з Тобою живе и володарить у єдності Духа Святого, Бог прозуще веки вечные. Amen. Читание книги пророка Исаии. Узрадуется пустыня и сухая земля, и степь веселится, и зацветеет шафран. Будет пригоже цвести и тешиться, и радоваться будет, и спевать. Слава Либана будет дадена ему, гонор Кармелю и Сарона. Яны убачать славу Пана, велич нашего Бога. Умацуйте слабые руки, узмацните лежачие колени. Скажите малодушным, будьте отважными, не бойтесь. Вось Бог ваш, помста прийде, отплата Божия. И Он сам приходит избавить вас. Тады очи сляпых будут бачить, и в уши глухих открыются. Тады кульгавы, як олень подскочить, и язык нямых ускликне радостно. Выбавленные Паном вернутся и придут на Сион с радостным спевом, и вечная радость окрые их головы. Веселье и радость наполнить их, а журба и стогны зникнуть. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Приди, о Пане, как усіх нас бавить. Приди, о Пане, как усіх нас бавить. Бог навеки заховає вірність, справедливо судить покривджених, хліб дає покорним, Пан визволяє в'язняв. Приди, о Пане, как усіх нас бавить. Пан в очі сляпим
Пан любить справедливых, Пан обороняет чужеземцев. Приди, о Пане, как усих нас бавить. Пан сироту и удову подтримливает, а шлях грешных скривляє. Пан володарить навеки, Твой Бог в Сионе с поколения в поколение. Приди, о Пане, как усих нас бавить. Читання послання святого апостола Якуба. Терпливими будьте, брати, аж нота прийстя Пана. Вось земляроб чакає каштовного плоду землі, і для його довго терпить, покуль не отримає плод, ранній і поздній. Будьте терпливими і ви, умацуйте ваше серце, бо наближається прийстя Пана. Не наракайте, браты, один на одного, как не быть осудженными. Вось суддя стоит при дверях. За приклад терпливости и великодушности, браты, возьмите пророков, які промовляли от ім'я Пана. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Дух Пана Бога на мне, бо Пан намастив мяне, обвящать добрую новину убогим. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. И с Духом Твоим. Читання Святого Євангелія Павла для Матвія. Слава Тебе, Пане. У той час, коли я почув у в'язниці причини Христа, послав учнів своїх спитати його, ти той, який повинен прийти і нам чекати іншого? І сказав Єсус у отказ. Ідіть, обвестите Яну тое, що чуєте і бачите. Слепые знов бачать, і кульгавые ходять. Прокаженные очищаются, и глухие чують. Померлые воскресают, и убогим обвещается добрая новина. И счастливый той, хто не буде сумніватися во мне. Коли ж яны пайшли, Єсус почав говорити народу про Яна. На що вийшли ви у пустиню глядеть? На тростину, якую ветер хистає? На что ж вы ходили глядеть? На человека, опранутого в мягкие шаты? Те, кто носит мягкие шаты, находятся в королевских домах. На что ж вы ходили глядеть? На пророка? Так, кажу вам. И навод больше на пророка. Это той, про кого написано. Ось я посылаю анёла моего перед тобою, який подрихтує тобі дорогу. Справді кажу вам, серед народжених женщинами не з'явився більше за Яна Хрестителя, але найменший у владарстві Божьем, більше за його. Это слово Пана. Хвала Тебе, Христе. Умілені Христі, брати і сестри, на початку Адвенту
я познаюся вот з гэтай гісторыяй, якая так спадарожнічае мне на працю гэтага часу, каб з вами ёй падзяліцца. Думаю, што яна добра таксама адлюстроўвае пэўныя правілы духоўнага нашага жыцця. А менавіта гэта здарылася ў 1975 годзе. Далёка ўжо. Тады яшчэ маладая дзяўчына Вера Брандес мела 17 год. Яна захапілася джазавай музыкай. Вельмі ёй гэта падабалася. Яна хадзіла на канцэрты, і ў яе паявілася мара зарганізаваць самой вось такі канцэрт джазавай музыкі. Ну і як такая маладая асоба, калі марыць, ўжо аб вялікім. Таму далей яна не проста каб канцэрт гэты быў, але каб ён быў у оперным тэатры Кёльна. Ну, яна жыла. Ну і так распачала вось гэтую ўсю працу, хадзіла, прасіла, не вельмі хацелі яе слухаць адразу, ну, яна такая. Ну, але в канцы канцоў згадзіліся. Вызначаны тэрмін 24 студзеня. Ну, але гадзіна 23 ўжо вечара, ну, бо пасля ўсіх ісці там прадстаўленняў, якія ёсць, ну, то можаш, так. Ну, яна таксама не знеахвоцілася гэтым усім, але распачала рэкламную дзейнасць, прадала ўсе квіткі на гэты канцэрт. І, канечна, перад гэтым яшчэ запрасіла усходзячую звязду, можна сказаць, зорку джазавай музыкі, Кіт Джарета, яшчэ, можа, менш знанага, які, ну, можа, в асаблівы спосаб быў знаны з таго, што ён не ўжываў зусім много. Кожны канцэрт гэта была імправізацыя. Просто сядаў, ну і вось так імправізіваў. І прыходзіць дэдлайн, той дзень, калі ўжо мае наступіць гэты канцэрт, прыязджае Кіт Джарет, паходзіць там за гадзіну ці две да канцэрта яшчэ тое месца, дзе мае ён адбыцца. Ну і першая неспадзянка, што тым, што не той фартэпіяна, які меў быць першая, што меншы, ну, назва тая сама, але зусім не той. Мала таго, ён зусім быў расстроены. Там педалі таксама не працавалі. Глядзячы на гэта ўсё, там паспрабаваў, кажа, ну, на жаль, але канцэрта не будзе. Все прыгатавана, распрадана, ўжо ўсе гатовыя, а канцэрта проста не будзе. Знайсці іншы нема магчымасці, а папросту тэхнікі, якія там прывозілі, ну, не паглядзелі до конца, назва такая сама, фартэпіяна, просто прывезлі тое, што там першае ім папалася, не той канцэртны, які павінен быў вялікі, з вялікімі магчымасцямі, просто штосьці там маленькае, такое, што і расстроена. Ну, знайшоўшы на шчасце, ўжо не было магчымасці новага прывезці. Якісьці чалавек, які строю, мог настроіць гэта фартэпіяна, ну і зноў жа, што канца не ўдалося яго зрабіць. Толькі адна частка святковая, гэтага інструмента была магчымасць проста на іграць. Ну, але так сама, не, канцэрта не будзе. Ужо пачці сядае ў машыну, ад'язджаць, ну, але гэта Вера, што раз падыходзіць да яго і просіць, ну, калі ласка, ну, для мяне так важна. Ну і тады ён згаджаецца з такімі словамі, ну, добра памятаць, што гэта раблю для цябе. Ну і адбываецца гэты канцэрт, больш за гадзіну імправізацыі ягонай, толькі вось на адной часткі гэтага інструмента. І можа б гэта гісторыя не мела б такога якосці інфармацыйнога, чи не была так важная, калі не той факт, што гэты канцэрт быў запісаны таксама. І ён найбольш прадаваемы канцэрт джазавай музыкі, сольнай у свеце да гэтага, і пасля гэтага больш не прадавалі, больш за 3,5 мільёны дыскаў было распрадана. Дзе было заграна, ну вось так, можна ў інтэрнэце знайсці, прынамсі, одну частку, я себе знайшов спеціально, як послухати, бо мені подобалося. Одна ось перша частка концерту, коли там
12 chwilin. Ale szukajcie, kiedy będziecie szukać той, które minuty Jony grają, bo jest szmat tych, jakie już jakby powtarają się ten koncert, no zовсім nie to ich uczenie. Czemu tak ważna właśnie ta, думаю, taka historia, jaka wielmi konkretna kładziewca na duchowny doświad każdego z nas, tak naprawdę. No, że powiedzcie, w życiu naszym wielmi często, może nie często, no ale думаю, każdy z nas doświadczył taki moment, no, ciężkości, okoliczności, że my zaplanowali i sobie prydumali tak, jak to ma wyglądać, po prostu nie odbywało się. My sobie mogli sobie думать, że to będzie tak i tak, no a to все stało się w inny sposób, albo zupełnie. Nam zdawało się, że to będzie koncept życia naszego, a po prostu albo что wyszło z tego wzięło. I jest to taki doświad, i wtedy człowiek po-różnemu na to reaguje. I często, kiedy to często powtarzaється, to jest zupełnie może сказать po prostu no, bez sensu tego się, nie ma czego nawet namagаться, że budu żyć jak tam żywiется. I, конечно, znajdziecie te, jakie będą się jak to próbować ucieszać i pomagać i przychodzić i powiedzieć nam, słuchaj, jak nie być tam, że życie poukładaється, no, все będzie dobre, ale znowu rozumiem, że to nie to jest, co думаю, człowieku potrzebne. A czemu mu potrzebne, że mu to pomoże? No, pierwszą czarwą, конечно, to to, co daje Bóg. Bo kiedy my poglądimy do tej nauce Bożej, to Bóg nie просто niesie ucieszenie, ale On niesie nadzieję. I On obiecaje nam, On niesie obiecanie. I Słowo Boże, kiedy my tak poglądimy Biblię, to znajdzie tam po prostu tysiące, skажем takie potwierdzenia, jak Bóg, jaki niesie nadzieję. Nadzieję o tym, że apostolskie słowa mają życie. My, chrześcijanie, wierzymy w to, że to nie śmierć, ale my to życie ma apostolskie słowa. I to w pierwszą czarу, конечно, проявляется у tajemnicy zmartwychwstania, kiedy Bóg перемагає, kiedy Jezus Chrystus powstaje z mертwych. Ale tak samo to dotyczy wszystkich różnych naszych takich momentów życia, że apostolskie słowa mają życie. I тому naszym zadaniem, można tak сказать, to znaczy mieć w oczy odkryte, żeby mieć popatrzeć, to jest, że u moim życiu jest dobre. Bo kiedy my to będziemy umieć zauważyć, to jest, co jest dobre w moim życiu, a jedno to jest. Nie może być tak, że все klawisze nasze będą rozstrojone. Na pewno, że my znajdziemy tę częstkę, jaka będzie dobra. Kiedy to dostatkowa ułączności z Bogiem, zrobić coś tak naprawdę nadzwyczajne. Może to nie będzie to, o czym my думали, marzyli, planowali, ale na pewno ono będzie czymś nadzwyczajnym, kiedy to będzie złączone z Panem Bogiem. I Bóg nam to obiecaje, że możemy zagrać cudowny koncert nawet na tej czasce. Того, czego już nas dobre. Może nie musiało, ale może być to dostatkowo, kiedy to będzie złączone z mocą Bożej. A w tym nie stąd nam Bóg mówi, że i on tak uczy z świętego Pawła u послании do Koryntianów, że u was ułożony skarb u naczynie glinianym. Aby wy wiedzieli, że ta moc od Boga pochodzi, a nie od was. Все nasze życie to jest czas, kiedy my uczymy się w tym, że pochodzić moc w moim życiu od Boga. Że to On. Naszym zadaniem i cud wtedy odbywaється, kiedy my przychodzimy do Boga z tym, że mamy говорим, no zrobić też w końcu końców dobre, korzystne, to, że to będzie i dla mnie dobre, i na chwałę Bożą, i korzystne dla innych. I powiedzcie, że Święte Pisanie uczy nas nie zasługiwać. To nie znaczy, że to mężczyźni mają zasłużyć, ale uczy nas przyjmować. Jezus Chrystus uczy nas przyjmować. Przyjmować Boże dary, przyjmować samego siebie, przyjmować przyjście Pana. I Advent to ten czas, w jakim my tak samo uczymy się przyjmować Boga, przyjmować Jego, nie zasługiwać, upokory przyjąć. To znaczy tak samo wiedzieć, od kogo to się pochodzi. Kto jest granicą tej mocy. Nie spotykają tych ludzi, którzy poklali nadzieję tylko w swoich siłach. I my często rozczarowują się w tym ci. Bo nawet kiedy przez jakiś etap, czas życia zdawało się, że to wszystko cudowne i dobre, to przychodził ten moment w
І тоді приходила ось ця думка, здається, тому що забився про Бога, тим його не мог. І в кінці концов повірив, що це я можу сам все в своєму житті зробити, і мені більше не потрібно. Бог – це чудовий педагог, який вчить нас про певне випробування. Запрошає нас до того, як ми росли. І, ну, я, конечно, не орнітолог, але так само чув і читав про історію, як орли вчаться літати. Коли орлиця там, з орлом зробили десь високо на скалі гніздо з таких твердих, моцних якихось дубцов, то ну как приємно і м'яко було для нас, то зрозуміло, що своїми перьями, своїм пухом там укладають, щоб було тепленько і добренько. Але коли вони вже підростають, і коли час приходить літати, то що вони роблять? Просто цей пух, ці перья все викидують. Щоб їм так було незручно. Ну, бо коли буде тепленько і добренько, їсти буде, то на що ж нести міняти? Просто там зостатися, і більше нічого не треба. Ну, але зрозуміло, високо, страшно, ніхто навіть, може, неприємно, але при так, чим кудись там пригати. Наступний крок, орли просто не приносять їжу. Вони здобувають їжу, десь сідають і їдуть на об'єктності, змушаючи тим, щоб все ж таки ці малі зробили якийсь свій крок наперед. В конце концов, ну що, треба вискочити, треба поспробувати. Зрозуміло, так не вміють. Тому навіть у Святому Писанні є такий момент, що тоді орли беруть на крили свої, подносять їх уверх. І знову, за кожним разом, поки вони самі, їхні крили не наберуть моці, щоб летіти. І так вони вчаться летати. Простое, що виривають з такого зону комфорту, можна так сказати. У книгі «Вийстя» ми читаємо тим, що Бог говорить, що я вас нес на орлиных крилах, как вы пришли до меня. Так докладно відбувається. Що Бог у нашому житті допускає такі моменти, коли нас видирає з зони комфорту, коли нам насправді неємко, коли щось нам коля, і може нам не вельми там добре, зручно. Для чого це все робить? Бо коли так нічого нет, то, скорее всего, ми забили ось своє того гніздо. Засталися так і сказали, мені тут добре, і більше мені нічого не потрібно. І це вельми небезпечно, бо просто ми закриваємося на місці, не будемо розвиватися. А ми не стомно, і так само в житті духовному маємо рости, маємо досконалитися, маємо йти до святості. І тому, бо це все, що саме є в нашому житті, для того, щоб навчити нас літати. Щоб мы вышли из этого нашего гнезда и пошли там, где будем вельми высоко шибовать над верхом, где сами будем здобывать ежу себе, где будем наполняться и почуем так само и свою моц, яка берется от моцы самого Бога. И когда тому поглядим на эти наши тяжкости життєві, ненавито у этом світлі, не як щось страшне, що просто нас тепер знищає, але той шанс, який запрошує нас, щоб ми навчилися літати, щоб ми навчилися чогось нового, до чого Бог нас усіх захочує, запрошує. Головним прагненням є ось наша правдива радість і святість, яка не приходить так сама ніоткуда. Вона приходить простое, що я приймаю самого себе, довіряю Пану Богу і разом з ним будую ліпшу прежність. Амин. Пане Боже, подожди. Вы знаете, что нет. Веруйте в Бога. Отца Всемогутного, Створителя неба и земли, всего башного и небашного, и у единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, Зайца народженного, перед усими веками, Бога от Бога, светлого от светлого, Бога соправдного от Бога соправдного, народженого, а не створенного, одиносутного Отцу, праз якого все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего избавления, зышел с неба и втеловился от Духа Святого, с Девы Марии, и стался человеком, укрыжованный так само за нас,
при Понскім Пілаті, був замучений і похований, і на третій день воскрес, погоде Писання, і взійшов на небо, сядіть праворуч Отця, і знов прийде у хвалі, судить живих і померлих, і його володарству не буде конца. Віру Духа Святого, Пана і Животворцю, в які Зайця і Сина походить, якому разом з Отцом і Сином належить поклонення і хвала, який промовляв праз пророков, віру один і святий католицький апостольський костел, визнаю один і хрост для відпущення грехов і чекаю воскрешення померлих і життя вічного в будущем світі. Амінь. До Бога, який праз Єсуса Христа оказує світу свою милосердність, узнесем наше супольне трошки. Молимся за святий Костел, как обвещал всему свету вечную любовь Бога, объявленную в Христе. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за наших біскупів, как Бог допомагав їм во всіх турботах. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за тих, хто у ближайший час прийняв сакрамент хресту, как ставшие Божьими дети, и ежегодно прославляли Бога. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за людей, за наши семьи, как пановал у них Божий спокой, уже стала взаємна любов. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за жінки, які чекають з'явлення на світ зачатого їх життя, як воно було для їх границя справної радості. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся о Божьем благословении, всех потребных ласков для всех кот. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся о потребных ласках, так само дар здоровья для Александра. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. И молимся за нас, собранных на вечері Пана, как мы умели дякувати Богу так само и за хвилины випробування, терпением в нашем житті необходно для нашего очищения. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Всемогутний Боже, вислухай наші молитви і учені, как усі люди щиро повірили в Тебе і вірно виконували Твою волю. Раз Христа, Пана нашого. Амінь. Спів номер 146. Приди, приди, Еммануель, з неволі визволи Ізраїль, взявним вигнанні стол гнієн, чекає Бога Сина дзьом. Хвала, хвала, Еммануель, приходить Збавитель Ізраїль. Приди, криниця мудрості, позбав же нас от пошасті, лагодно всім керуєш ти, безмежний Творця Бог святий. Хвала, хвала, Еммануель, приходить Збавитель Ізраїль. Молитесь, братья и сестры, как молю и вашу вяру, принял Бог Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Свого, а так само на користь нам і всьому Костелу Святому. Дозволь нам, Пане, за данным сердцем складать Тебе нашу ахвяру, кое исполняется ухаристичная таємниця, и дай, как вена, здійснило нас правом Твоего збавлення, раз Христа, Пана нашого. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Угору серце.
Узносим их до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Годно это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане Święty Ojcze Всемогутny Wieczny Boże, Pas Chrysta Pana naszego. I On przy pierwszym swoim wyjściu z pokory praniałszy ciela, wykonał Twój sprawiedliwy nakaz i nam odkrył świat dla wiecznego zbawienia. I On i znów przyjdzie ziemi Twojej sławy, kab dać nam obiecane dary, jakich my uczuwani z nadziei czekamy. Тому z aniołami, archaniołami i z усіми świętymi my obwieszczajem Twoją chwałę razem z nimi usklikaючи. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, просада на вышинях, благословленный Той, кто приходит всю имя Пана, просада на вышинях. Zaprawdę Boża, Ty święty, krewicą wszelkiej świętości, Temu jedność z усім Kościołem. W pierwszy dzień tygodnia, kiedy Jezus Chrystus воскрес i posłał na apostołów Ducha Świętego, raz Chrysta proszę Ciebie, Wszechmogutny Boże. A święty Tobie, dary rasowi Ducha Twojego, aby nie stali się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrysta. I On, który dobrowolnie wydał siebie na muki, wziął chleb i podzięki Tobie składający, łamał i rozdawał swoim uczniom, każąc: Bierzcie i jeszcie z tego usie, bo to jest ciało moje, jakie za was będzie wydane. Podobnym czynom po wieczorze wziął kielich znów tego podziaku składający, podał swoim uczniom, każąc: Bierzcie i picie z jego usie, bo to jest kielich krwi mojej, nowego i wiecznego zapowiedzu, jaka jest za was i za mnogich, będzie prolita dzień odpuszczenia grzechów. To czynicie na moją pamięć. Это великая таємниця віри. Обещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя в хвале. Wspominając śmierć i zmęczenie powstania Twojego Syna, tak wiaruję Tobie, Panie, chleb życia i kielich zbawienia. Dziękuję, że uczynił nas złotym i stajatkiem nad Tobą i służył Tobie. Pokorna wolę Ciebie, kapucich nas, promajuчих ciało i krew Chrysta. Duch Święty zabrał łatwo. Pamiętaj, Panie, pro Kościół Twój rozsiejny po wszym świecie, doskonale u lubowi, razem z Papą naszym Franciszkiem, biskupem naszym Tadeuszem i uczymy Tabielskim. Pamiętaj tak samo pro bratów sióstr naszych, jakie posłuży nadziei na wskrzeszenie i pro usich, które was wyszło z tego świata i dozwolą zobaczyć światło oblicza Twojego. Proszę Ciebie, zmiłuj się nad usimi nami, aby my zasłużyli udział u życiu wiecznym, u jedności z Najświętejszej Bogorodicy, Panny Maryi, ze świętym Józefem i Preczystym Abrahamikiem, ze świętym Apostolem, świętym Janem, świętym Maksymilianem i wszystkimi świętymi, jakie z pratyku podobali się Tobie. Tam z nimi my chwalili i prosławiali Ciebie, wraz Syna Twojego, Jezusa Chrysta. Wraz Chrysta, z Chrystom i u Chryście, Tobie Boże Ojcze Wszechmogutny, w jedności Ducha Świętego, usia paszana i chwała, wraz u siebie, jak i wieczny ja. Бог так полюбил нас, что спасал нас Избавителя своего единородного Сына, тому от смерти Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди царство Твое, будь воля Твоя,
спокойно. Бажали исполнения счастливой надеи, Христе, Збавцу нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой не даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, на веру костела Твоего, и будь ласкавый, згодно с Твоей волей, дарить его супокоем и едность. Ты живешь и владаришь на веки вечные. Аминь. Супокой Пана, нехай завсёды будет с вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Baranku Boży, jaki bioresz na siebie grzechy światu, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, jaki bioresz na siebie grzechy światu, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, jaki bioresz na siebie grzechy światu, a dary nas upokojem. Ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу. Щасливий, а покликаний на вечернє он. Пане, я не вартый, как Ты вошел до меня, але скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Скажите малодушным, будьте отважными, не бойтесь. Ось Бог наш прийде і збавить нас. Спів номер 23. А Твоє приходить
збавиш снова, лью поклони пред тобою, ласку май над грешним мною, хай живи з тобою, Паном, наш навеки вечный. Amen. Вірш номер 24. Просим Тебя, великостивый Боже, как моцей этого небесного посилку, мы были очищены от загана и подрыхтованы на депозитах свята, раз Христа Пана нашего. Послухайте, пожалуйста, душпастерських об'явів на третій неділю Адвенту. І, по-перше, щиро всім дякую за супольну сьогоднішню молитву, дякую за прибирання нашої каплички на квартиру тижні, за складення ахвярування і всіляку вказану допомогу. Особливо дякуємо за ахвяри, які складаються з побудови нашого костьола. Ми тут так само кіруємо твою просьбу, сама тих, хто це ще не чинить, хто ще не відчуває ті потреби, як в конце концов знайшов її. Ну, це дуже важливо, щоб ця справа усіх нас була, не тільки там вибраних людей, які завжди як-то клопотяться про це, але
To nasza być sprawa parafialna, jak patrzycie, my może mają поставлены колонны, куплены регуля, jeszcze potrzebne плиты перекрытия, jeszcze покуда грошей не маем, тому в ближайший час ось на эти цели збираем, так как можно эту металлобетонную эту конструкцию просто мы могли уже до конца zrobić. Bardzo się Achmiany szczerze Wam dziękuję. Na ten tydzień zapraszam na raratę, poniedziałku do piątnicy, o 6:45 ranicy, wspólnie razem zbieramy się na malitwę, kaprytować na to Boże Narodzenie, uglądając się na przykład na Świętejszej Panny Maryi. W zakrystii można nabyć kalendary na nowy 2020 rok, opłatki na wigilijny stoł i świeczki karty, nabywajucze, jakie dopomagają na Boże potrzebujące. A w poniedziałku 16 sierpnia rozpoczynaється новенна dla Dzieciatka Jezusa. Na kłopny dzień nowenny my będziemy odnowić після Świętої Mszy. У наступну неділю, 22 січня, пройдуть наші опладкові зустрічі для парафіальних груп. А 11 годині для учнів, які вивчають польську мову, а 14 годині живий рожанець, карітас, апостольська допомоги душам Христовим, біблійне зустрічі, маті в молитві. А 16 годині скавки, Божі коронки, скаутські шефи, дитячий молодий хор, а 18 годині скаути, вовченяти, скаутські шефи і літургічна служба алтаря. Miejsce prowadzenia, jakie w minulym godzie, to ulica Kalwaryjska 1, metro Frunzенska, trzeci powiat 316 pokój. Zapraszamy szczerze, jak my wspólnie razem rozdzielilibyśmy tę radość Bożego Narodzenia, no i przeżyli właśnie dużo tajemnicą u wspólnych śpiewach, życzeniami i dzieleniem opłat. У наступну неділю, 22 січня, podczas mszy na 12 годині в нашу парафію католицькі скаути привезуть Вифлеємський огонь. Тому з собою можна взяти якісь лампадки, можна було запалити і занести його додому, розсвітлити наше помешкання, наше місце, жихарство, налитого святим огнем, який привезений буде і привандрує до нас аж з Вифлеєма. Так само jak my już zapowiadali, na tym tygodniu u nas będą parafialne adwentowe rekolekcje z 20 po 22 sierpnia. Rozkład rekolekcji następny. U piątnicy 20 sierpnia u 6:45 raraty, a 12 i 19 godzinie święta msza z naukę, a 17 godzinie nauka dla młodych. U sobotę 21 sierpnia, a 8, 12 i 19 godzinie święta msza z naukę, a u 10:30 nauka dla dzieci. I w niedzielę 22 sierpnia rozkład niedzielny, zawsze do 9, 10:30, 12, 13:30 i 18 godzinie i msza święta z naukę. Prowadzić rekolekcję ksiądz Roman Susza, jaki już prebył w Białorusi, znachodzi w Mińsku i już zawsze zobaczyć. Pomagać u naszym parafialnym życiu. Każda autorka o 19 godzinie odbywaється nabożeństwo dla zastępnictwa świętego Antonia Padłańska. Każdą środę zapraszamy na nabożeństwo dla świętego Józefa. Tak samo jeszcze objawa na kon Wiflejemskiego ogniu. Jest potrzebna jeszcze jedna maszyna, która ktoś ci chciał pomóc включиться в эту справу разведения на субботу. Одно з копій, які мають план, доїхати до тих парафій, але поки не мають на чим. Коли хто хотів би ще долучитися до цієї справи, то коли подивитися у закритті, я розтлумачу, що для цього треба і що треба зробити. Дім буде заплачений, тоді потрібен час і машина ми самому підвести до тих наших скарбів. No i tak samo już tak zapowiadają naперед, tak jak my mogli podyktować, że 6 stycznia tradycyjne odbędzie nasze parafialne nadawanie, na jaką chcę szczerze ich zaprosić. No i tylko zaprosić, ale i południczy, tam może zaczynajcie rektować kalatki, raz stawić, tak jak zupełnie razem my mogli pierarzyć czas wielki radosny, kalatny i świetły, jak my się teraz opierze. No i tak samo zapraszają rekomendować nowy numer Ave Maryja,
При wyjściu z naszej kaplicy всех вер, які складаються, будуть призначені на будову нашого костюла. Це такий спосіб редакції Ави Марії у допомозі budowy naszego kościoła. A tym больше zapraszam udziałać w ten numer, потому что там есть интервью с нашей parafianką, z якою ludzie zakres jakiś tam ciekawość było. Kto wielkie interwiu nie ciekawe, to może być korzystne, тому коли ласка zapraszam. No, na dzisiejszy dzień, na cały tydzień, nowy tydzień, trzeci adwentu naszych zmagań duchownych, podrytowki do Boże Narodzenie. Przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z wami. I z duchem Twoim. Niechaj was błogosławić Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Idźcie u pokoi Chrysta. Święty Archanioły Michael, Бережи нас у змаганні, будь з нам обороною, супроть спокуси і пасток злого духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а ти, князю войска небесного, могутностью Божой, скинь у пекла шатана і інших злих духов, які на згубу душ снують по світі. Амінь. Najświętейшее серце Jezusa, Змилуйся над нами, zaranne serce Maryi, будь з нашим порятунком, Święty Archanioły Michael, молися за нас. Діл номер 133.